Незважаючи на підступну поведінку РФ у акваторії Азовського моря, українські військовослужбовці проводять навчання авіації ООС на Приазовському напрямку. Військовослужбовці Збройних сил України розглядають можливість завдання удару противника з різних напрямків і за наявності найменшого ризику готують відповідні сили та інфраструктуру. Силами авіації об'єднаних сил виконувались польоти в якості контрольної цілі з метою перевірки підрозділів радіотехнічних військ, зенітно-ракетних військ, повітряних сил та підрозділів протиповітряної оборони сухопутних військ. Під час тренування основна увага приділялась здійсненню протиповітряної оборони в напрямку Азовського моря. Основні зусилля підготовки льотного складу ударної авіації були зосереджені на відпрацюванні тактичних прийомів під час ураження надводних об'єктів та морських десантів. Винищувальна авіація відпрацьовувала питання забезпечення дії ударної авіації під час нанесення ударів по морським десантам. За 4,5 роки, протягом яких Україна перебуває у стані збройного конфлікту з Росією, українські війська вже добре вивчили поведінку противника. Тепер, коли є загрози військової агресії на морі, наші захисники будуть діяти адекватно і жодної морської милі не віддадуть агресору. А подібні навчання є тому доказом.